Смілянське комунальне підприємство «Комунальник» потребує працівників. Наразі запрошують на такі вакансії. Вантажники – навантаження сміття. Заробітна плата від 12 до 15 тисяч гривень після відрахування податків. Озеленювач, косіння трави, видалення дерев, заробітна плата – 13 250 гривень. Прибиральник територій, прибирання центральних вулиць міста, вокзал Тараса Шевченка, заробітна плата – 10 500 гривень. Звертатися у відділ кадрів СКП «Комунальник» за адресою вулиця Севастопольська, 58. Додаткова інформація за телефоном 420053 або 420005.